В найглибшій частині океану знаходиться загадковий, прекрасний і чудовий світ. Ой, вибачте. Буває. Привіт, я Діп. А це Іво та Еліс. Це наша колонія. Круто! Непогано, та нам ні за що не дозволяють відпливати. Що я казав тобі про твої прогулянки? Та якби я слухався дідуся, я б ніколи не знайшов усі ці безцінні артефакти. А що це? Я думаю, це людина. Вона точно не геній, так? Ходімо вперед до пригод. Еліс, ти його не зупиниш. Які кльові штуки. Мабуть, небезпечні. Діп, ми у пастці. Ми тебе витягнемо. Знайди Нейтана. Тільки він зможе сунути ці камені. Він в місті людей. Зробимо. Уперед, друзі. Сюди. Нам потрібне місто людей. Знаєте дорогу? Уздовж теплої західної течії. Та ви не зможете піти. У мене так мало гостей. Може, ти осяєш моє життя, красунчику? Я боюся стосунків. Мене аж тіпає. Це небезпечна мандрівка. Я можу захистити вас від хижаків. Ти і є хижак? Тримайтеся! І куди це ви зібралися? Розважте мене, чи перетворитися на севіче! Вам ясно? Севіче? Замаринують в лимонному соці з перцями і томатами. Жахливо! І на диво апетитно. Гаразд, народе! Уперед! Риба зомбі! Нейтан, а ось і ми! Ти зможеш, Ді! Колонія розраховує на нас! Привіт вам, дивні створіння! На себе поглянь! Дозвольте представити мою команду! Привіт! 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 Зав'язу! Мабуть, нам пора! Народ, погребли! Як я не здогадалась! Ой, здогадалась!